9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції військових 59 разів. Майже на всіх ділянках били з мінометів, зокрема з важких, 120-го калібру. Найгарячіше було на півночі зона АТО в районі Світлодарська, Троїцького та Луганського. По всій лінії розмежування не вщухають гранатомети та стрілецька зброя. У поминальну неділю в зоні АТО вшанували пам'ять загиблих воїнів. У містах і селах Донбасу дедалі частіше встановлюють нові меморіали на честь захисників України, які віддали за неї своє життя. Докладніше у наступному матеріалі. Молимось за упокій душ спочилих рабів Божих, Ігора, Степана, Андрія, Юрія, Віктора, Віктора, Миколи. Мовчки схиливши коліна, вони покладають квіти до обелісків полеглим героям. Пам'ятні знаки та обелізки з національною символікою. Зараз на Донбасі їх часто можна побачити вздовж доріг. 19 червня 2014 року під час визволення Сіверська на цьому місці загинуло 7 розвідників. Їхали допомагати роті, яка попала також в бій. От, право по цій дорозі. Одна рота зайняла околицю села і вступила в бій з противником. Так як це був перший бій, всі хлопці були молоді, без досвіду, командир батальйону. З командироти зразу кинулися на допомогу, на виручку. І, на жаль, на цьому місці, ми бачили, їх чекала засада. Два БТР з бійцями на броні рухали з цією дорогою. Обабіч траси ховались бойовики. Вони відкрили шквальний вогонь зі стрілецької зброї і почали майже впритул розстрілювати хлопців, які сиділи на бойових машинах. Олександр тоді командував одним з бронетранспортерів. Мой БТР їхав одразу за ними, виходить. Вот. Мы увидели, что їхній БТР попав под обстріл плотний. Вот. Буквально там з 10-15 метрів був плотний стрілковий бой. Вот. І ми, прикрити своїм броньою, зайшли зліва, виходить, зрівнялись повністю. Вот. Так же само попали під обстріл. Вот. І їхній БТР почав здавати назад. Ми, виходить, вириваємося, розриваємо засаду. Бій тривав півгодини. На допомогу розвідникам рушила додаткова бронегрупа. Їм вдалося врятувати поранених, але 7 армійців загинули. С этого поворота вот тут все и произошло. Не успела бронегруппа, буквально 4, максимум 5 минут уже приехали, ребята были расстреляны все. Забирали тоже их с боем. У тому бою армійці 24-ї бригади знищили близько 20 бойовиків. А своїх 7 побратимів поховали на Львівщині, Івано-Франківщині та Тернопільщині. Найстаршому з них було 37 років, наймолодшому – 19. Ольга Клюєва, Ігор Левинок, Вадим Ревун, новини, телеканал «Інтер». Росія повинна змінити свою поведінку, заявив міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Дипломат звинуватив Кремль у розпалюванні протистояння на сході України, нападів Солсбері та підтримці режиму Асада в Сирії. До того ж, Маас припускає, що саме російські хакери наприкінці минулого року здійснили кібератаку на Міністерство закордонних справ Німеччини. Політик сподівається, що авіаудари по Сирії переконають Москву розпочати конструктивний діалог із Заходом. Нові санкції проти Росії готує Вашингтон. Глава Мінфіну США Стівен Мнучин має оголосити про це сьогодні, заявила постійний представник Сполучених Штатів ООН Нікі Гейлі. За її словами, санкції будуть спрямовані проти російських компаній, які постачають сирійській владі обладнання для виготовлення хімічної зброї. Нагадаю, вже кілька разів поспіль Рада безпеки ООН збиралася на екстрені засідання щодо хіматак у Сирії. Проте ухвалити резолюцію не вдавалося через вето Росії. Вибух під офісом компанії «Київенерго» правоохоронці кваліфікували як умисне пошкодження майна. Інцидент стався цими вихідними в Святошинському районі столиці. В офісі повибивало шибки та двері, пошкоджено фасад. Там ніхто не постраждав. Наразі фахівці встановлюють, що саме спричинило вибух. І перша інформація про те, що зловмисник міг використати гранату, не знаходить свого підтвердження. За фактом вибуху правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. За вчинення цього злочину зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Жителі Рівненщини блокують траси, вимагають від місцевої влади негайно відремонтувати дороги. Деякі відтинки шляхів в області нагадують поле бою після бомбування. Коли там покладуть асфальт, дізнавалися і мої колеги. Трасу, яка з'єднує Рівне і Сарне, місцеві жителі давно називають смугою перешкод. Майже 90 кілометрів ось такої якості з невеликими паузами на асфальт.
кожен день їздю, хуже не придумаєш, щоб їхати по цій дорозі. Щоб не пошкодити авто, водіям доводиться виїжджати на узбіччя чи зустрічну смугу. Через це часто трапляються аварії. Гляньте, які на дорозі, бачите? Бачите? Ну, людина минала ями, а я йшов на обгон, і так вийшло. Ця аварія сталася між селами Малушка і Яринівка. Водії кажуть, це найгірша ділянка траси Рівне-Сарни. Наші журналісти вже інспектували цю дорогу на початку весни. Щойно зійшов сніг. Відтоді ситуація не змінилася. Шляховики латають дірки на ділянках дороги, які не ремонтували вже років з 10. Але доки асфальтують старі ями, не витримує вже відносно нове покриття. Зараз почали ми робити ямковий ремонт. Але знову ж хочу таки сказати, що ямковий ремонт фінансується з експлуатаційного утримання. На сьогоднішній день трішки ці ліміти обмежені, і навіть дуже обмежені. А доки в автодорі скаржаться на брак грошей, у деяких жителів області вже не витримують нерви. Днями люди перекрили міжнародну трасу Київ-Коваль-Ягодин з вимогою відремонтувати дорогу. Рух блокували майже 7 годин. Який ви лопаєте, а який сміється, іздівається ще. Ви іздіваєтесь, просто іздіваєтесь над тими людьми. Люди поїхали, поїхали займатися Махновщиною, перекрили національну трасу, за що, до речі, передбачається кримінальна відповідальність. Після блокади у Рівненській облраді зібрали нараду. Шляховиків попередили про відповідальність за якість ремонту. На Рівненщині буде задіяна сума близько 1 мільярда гривень, яка майже в два рази буде більшою, ніж минулого року. І я думаю, що такими темпами ми за декілька наступних років, можливо за 5, зможемо кардинально змінити ситуацію з автошляхами в принципі. Загалом в області потрібно полагодити понад 3 тисячі кілометрів доріг лише місцевого значення. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Масштабна акція із садіння дерев завершилася у столиці. Цього року ліси поповнили 100 тисяч саджанців. Відновити природні багатства взялися працівники лісгоспів спільно з активістами. Як підживлювали легені планети, про це Анастасія Старовойт. На 100 тисяч дерев кількасот активістів. Долучитися до відновлення лісів міг кожен охочий. Цьогоріч фронт роботи був чималим. Площа загальна суцільної посадки в цьому році у нас склала 3 гектара. Потім в рамках доповнення культур, які посаджені в минулі роки, теж було доповнено близько 18 гектар. І ще плюс ми створили культури під пологом лісу, тобто там, де насадження ще є, але воно вже і зріджене. Насаджували і там, де ліс знищили шкідники чи вогонь. Ось ця ділянка вигорела вщент кілька років тому. На її відновлення пішло майже 10 тисяч сіянців. Ось з такого маленького сіянця виростає повноцінна сосна. Щоправда, знадобиться їй на це майже 80 років. Активісти організовані акції раді, особливо ті, хто не має змоги посадити дерево вдома. Кажуть, від природи потрібно не лише брати, а й віддавати щось натомість. Як вона нам дарує свої плоди, як вона нам дарує всю себе і взагалі вона нас оточує, так і ми маємо щось робити для неї, дарувати своє тепло, дарувати свою допомогу, яку ми можемо зробити, і так, дарувати маленьке життя. Малечі така ініціатива теж до вподоби. Дуже класно саджати дерева і на свіжому повітрі бути. Окрім сіянців, прихисток дали і кажанам. У рамках акції для них у лісі розвісили будиночки. Організатори впевнені, це також допоможе відновити життя на спустошених ділянках. Анастасія Старовойт, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Найсильніші на татамі. У столиці завершився чемпіонат України з рукопашного бою. Найкращих визначали не лише за силою та технікою, а й за моральними рисами. Як усе було, бачила Катерина Сривкова. Першість Олександр тримає вже четвертий рік поспіль. Він знає, що потрібно, аби стати чемпіоном. Дисципліна все-таки, як і в спорті, так і в житті, везде. Спорт, в першу чергу, характер закаляє. Ну, стараюсь не проігрувати. На мірі в фіналі уступив буквально бал один. Один раз, це було в 15-му році. Став призером. Все остальное моє. Олег теж багаторазовий чемпіон України. Для нього це результат понад 10 років кропіткої праці. Розповідає, рукопашним боєм займається не лише заради спортивних звитяг, а й для емоційної розрядки. Во время работы накапливается очень много негативных эмоций. Во время тренировок это все выходит. Все отлично. Когда ты выходишь на татами, ты ничего не чувствуешь. Ты просто полностью отдаешься бою, полностью отдаешься противника. Ты получаешь удовольствие от боя.
За першість цьогоріч змагалися понад 300 учасників з усіх регіонів України. Серед них військовослужбовці і працівники правоохоронних органів. Рукопашний бой ми розглядаємо не тільки як вид спорту. Це основа бойової підготовки всіх силових структур і спецпідрозділень. Це вид спорту, який дозволяє виробити такі необхідні качества, які дозволяють виконувати всі свої повноцінні обов'язки. Це мужність, воля до перемоги. Якщо вийшов на татамі, він вже отримав перемогу. Сила, сміливість, стійкість та витримка – ці якості спортсмени демонструють не тільки на змаганнях. Чимало з них воювали на сході України, і навички рукопашного бою стали їм там у нагоді. Я саме на передовій бачив спортсменів-рукопашників, які дійсно одні з перших взяли руки зброю і в складі добровольчих батальйонів, в складі Збройних сил України стали на захист територіальної цілісності нашої держави. Це все те, що, чим можна гордитися. За результатами змагань сформують команду на Кубок президента України, а переможці отримають шанс представляти нашу країну на наступному чемпіонаті світу. Катерина Сирокова, Сергій Ведмінь, новини телеканал Інтер. Австралія потерпає від лісових пожеж. Полум'я впритул наблизилося до Сіднея, вигоріло вже понад 1000 гектарів лісу. 500 вогнеборців намагаються локалізувати займання. На заваді стоїть потужний вітер і суха погода. Пожежа загрожує житловим кварталам. За останніми повідомленнями вже евакуювали персонал військової бази у передмісті Сіднея. А США заливає. Вже загинули 3 людини. 4 постраждали. Нищівний шторм зі зливами та мокрим снігом зачепив Луїзіану та Вісконсин. Стихія зносила буквально все на своєму шляху. Серед жертв – 2-річна дитина. Дівчинка була у будинку, на який впало дерево. За прогнозами синоптиків, негода вириватиме ще принаймні добу. Авіакомпанії скасували 400 рейсів. В американському місті Філадельфія люди протестують у кав'ярні всесвітньо відомої мережі. Активісти вимагали звільнити менеджера закладу через нещодавній арешт там 2 чорношкірих клієнтів. Чоловіки нічого не замовляли і працівники викликали поліцію. Згодом з'ясувалося, що затримані чекали на свого друга. Протестувальники звинувачують персонал кав'ярні в расизмі і закликають бойкотувати цей заклад. Вітер став на заваді грабіжнику Великої Британії. У Дройсленді злочинець поцупив виторг в офісі туристичної фірми. Гроші заховав під одягом, але коли тікав, вкрадене з куртки повидувало. Банкноти розлетілися по всій вулиці. Грабіжник не став їх збирати і накивав п'ятами. Відео з камер спостереження поширила британська поліція, яка нині шукає крадія та свідків. Заспівав у супермаркеті і прославився. 11-річний Мейсон Ремсі зі штату Іллінойс став національною зіркою. В інтернеті відео, де він виконує пісню у стилі кантрі, за 2 тижні переглянули 2 мільйони користувачів. Пізніше Ремсі запросили на телешоу, а потім покликали заспівати на музичному фестивалі. Ну і Бангладеш фестивалить. Країна з розмахом зустрічає бенгальський Новий рік. У столиці влаштували парад гігантських платформ із фігурами тварин. Новий рік за індуїстським сонячним календарем відзначають також у деяких регіонах Індії та Південно-Східної Азії. 2 роки тому ЮНЕСКО додала це свято до списку нематеріальної культурної спадщини. У Гонконзі влаштували перегони для маленьких собак. Такси, мопси та інші цуцики невеликих розмірів змагалися, хто пруткіший. Дистанція становила всього кілька метрів. На фініші своїх улюбленців чекали господарі з собачими ласощами. Захід організували, щоб зібрати гроші для бездомних тварин. Ну а в Києві визначали переможців в іншій номінації «Хто найслухняніший?». Собаки та їхні господарі змагалися на чемпіонаті з трюкового дресирування. Юлія Касян про найцікавіше з цієї першості. Стояти на задніх лапах, ходити задом наперед, долати перешкоди, а головне – вправно виконувати команди свого хазяїна. Усе це знають і вміють учасники змагань з трюкового дресирування. Собачі турніри для французької вівчарки Зевса не новина. Однак у трюковому жанрі пес виступає вперше. Починає дебютант з елементарного. Далі складніші акробатичні вправи. Хотіли подивитися, на що способна наша собака, куди двигатися далі. Возможно, в следующий раз ми приймемо участь вже як профі. Ми самі називали команди, тобто він вміє ходити назад, робити юлу, відталкуватися від будь-яких поверхностей, прыгати високі бар'єри. У змаганнях 2 категорії – для профі та початківців. Окремо виступають собаки-танцюристи. Для бордер-колі Бомбея турнір – своєрідна забавка. Його власниця запевняє, у трюковому дресируванні немає нічого складного.
Хозяину нужно прежде всего любить свою собаку. Вот. И быть терпеливым, и постепенно объяснять все. И они очень хорошо все схватывают, понимают, очень стараются угодить хозяину всегда. Трюкові навички вихованця не залежать ні від ваги, ні від віку, ні від породи. Головна відмінність такого дресирування від побутового – вправи повинні бути в задоволенні. І для песика, і для його господаря. Собака не буде виконувати трюк із-під палки. А чем интересна трюковая дрессировка? Тем, что она развивает контакт между владельцем и собакой. И это хорошая возможность улучшить физические способности собаки. Кращі трюкачі змагань отримали відзнаки. Але для конкурсантів, незалежно від призового місця, головною нагородою залишається любов його господаря. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер». Ну і ще один чемпіонат – кавовий. Цими вихідними понад півсотні професійних бариста намагалися віднайти ідеальний спосіб приготування цього напою. Чи вдалося? Іванна Ілліна знає. Температура, сорт кави та спосіб приготування. Який він ідеальний напій? У Києві баристи з усієї України ділились власними секретами приготування. Чемпіонат серед кавоварів у столиці проходить четвертий рік поспіль. Аліна – одна із тих, у кого звичайна любов до цього напою переросла в улюблену професію. Дівчина каже, ідеальна кава має бути приготована за простим рецептом та обов'язково власноруч. Це чашка просто, смолот кофе крупним помолом, називається по-бразильськи заварювання. І ти просто 5,5 грам кофе на 100 мл заварюєш гарячою водою, не кипяченою, до 95 градусів. Щоправда, на змаганні суддів таким рецептом не здивуєш, тож більшість вдалась до унікальних сортів зерна з іноземних країн та особливого заварювання. Буду готувати кофе методом провер. Це буде зерно із Руанди. Температура від 89 до 93 градусів, в залежності від обробки зерна. Заварені учасниками каву смакують у трьох температурах – гарячою, теплою та холодною. Це роблять з метою перевірити, чи змінюється смак у всіх станах. Якщо ж він стабільний, напій автоматично отримує хороший бал. А оцінюють в першу чергу це вкус напитка, да, який готують бариста, і техніку виконання. На підготовку до змагань кожен учасник витратив більше півроку, адже нагорода неабияка. Кожен переможець відповідного чемпіонату далі їде на світовий чемпіонат. Терпкий еспресо, міцний американо, легкий капучино та охолоджувальний глясе. І хоча улюблений напій кожен обирає самостійно, професійні бариста з різних куточків України вкотре довели, що кава не просто бадьорить, а об'єднує людей. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.